Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Коротенька характеристика подій останнього тижня осені 2024 року. 25 листопада – Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. 27 листопада – день заснування Національної академії наук України. 28 листопада – день подяки. 29 листопада – Всесвітній день інформації. День без покупок. Чорна п'ятниця. 30 листопада – День домашніх тварин. Міжнародний день захисту інформації. А ще Андріїв день за слов'янським календарем Калета. 23 листопада – День пам'яті голодоморів України. Пам'ятаємо про тих, хто насильно убієнний. І засвітімо свічу пам'яті. 24 листопада – Святодолі за слов'янським календарем. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Той руйнує, той будує, той неситим оком на край світа заглядає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Тарас Шевченко. Звукоряд до ре мі фа соль ля сі – доля. Є символом для кожного з нас, бо під яким звуком і зіркою ми народилися і засвітилися, так і будемо жити. 24 листопада – День Катерини. В нас його називають Днем Дівочої Долі. Сподіваючись на допомогу святої, жіноцтво просить її про щасливий шлюб, злагоду в сім'ї. Напередодні парубки постили, щоб Бог послав їм добру жінку. В самий же день дівчата ворожать і закликають долю. Вранці до схід сонця дівчина йде у садок, зрізає гілку вишні, в хаті гілку ставить у пляшку з водою і чекає свята Маланки. Якщо до Маланки вишня розквітне, добрий знак, бо доля дівоча цвісти буде. Засохне гілочка, без цвіту кепська ознака. Чому беруть саме вишню? Бо вона вже на третій рік свого життя плодоносить. Вишня, видишня – це символ дівчини, яка дає добрий рід. Ворожили залежно від регіону і навіть від сусідніх сіл. Закликали долю вечеряти, і якщо під час вечері заспівав півень або зазвучав інший звук, то вважалося, що доля почула. А в ці дні народилися Василь Дунець, український співак, бард, композитор і поет. Народився в Теребовлі. Степан Гіга, український співак, народився на Закарпатті. Свого часу працював у Тернопільському державному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. А 17 листопада на 86-му році життя покинув цей світ Маркіян Михайлович Костюк. Священник, поет, композитор, музикознавець, народився в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Остання семиденка осені буде проходити на спадаючому місяці від 24 по 1 місячні доби. Молодик настане 1 грудня о 8 годині 21 хвилині. 30 листопада і 1 грудня вважаються днями напруженими, всі інші – середні. Нагадую, 20 листопада Плутон вступив у знак Водолія, започаткувавши програму розвитку людства на наступних 20 років. А 21 листопада Сонце увійшло у знак Стрільця. А від 26 листопада до 15 грудня Меркурій стає ретроградним, іде назад. Тому всі соціальні програми руйнуються, будуть рухатися не так, якби ми цього хотіли. Не укладайте важливі угоди,
не домовляйтеся про серйозні речі, не купуйте коштовності, а також техніку. Можуть розриватися контракти. Меркурій символізує наш інтелект, і його ретроградний курс дає нам можливість навчитися мислити позитивно і світло, заглибитись в себе. Багато залежить від того, в якому знакові ретроградний Меркурій. Не бажано зав'язувати нові контакти, знайомства, робити серйозні фінансові операції. Зустрічайте кожен день з позитивом, і все у вас буде добре. Овен, розпочати все з нуля – чим не прекрасне рішення, особливо, коли всі старі ідеї вже втратили свою актуальність і віджили своє тілець. Тиждень обіцяє бути тихим і спокійним. Ви більше зосереджені на собі. Уникайте компаній та будь-якого спілкування. Вам до душі тихі радощі на зразок самотніх прогулянок, читання, обдумування. Близнята, нічого крім роботи ви вже і не бачите. Зранку до ночі виконуєте звичні рухи, як той кінь, що ходить по колу. Але ви переважно задоволені, бо ще можете отримати радість від процесу, та й результат вас цілком влаштовує. Рак. Більшість часу можете провести в очікуванні, і хай це вас не бентежить, бо інколи чекання – найоптимальніша стратегія, яка призводить до блискучих результатів. Лев, ви своїм прикладом доводите твердження, що до всього потрібного застосувати фаховий підхід. І якщо ви вже тривалий час у професії, кайфуйте від своєї діяльності, то ви справді професіонал високого рівня. Діва, час збиратися зі своїми соратниками, колегами, рідними і радитися. Вам зараз конче потрібна підтримка інших, хоча б емоційна та ментальна. Бо рішення, які ви ухвалюєте, потрібно розглянути з усіх сторін. Терези, головний ваш рушій цього тижня – блискуча ідея. І немає різниці, чи вам її хтось подарував, чи ви самі її придумали. Головне, що вас це конче зацікавило, і ви кидаєте всі сили на те, щоб якомога швидше цю ідею реалізувати. Скорпіон. Тиждень обіцяє принести гроші та подарунки, і це буде не лише заробітна плата, але й додатковий дохід, інколи навіть зовсім несподіваний. Стрілець. Щасливий час наближається, і ви вже переповнені очікуванням. Так у стрільців починається період днів народження, і це сповнює їх життя. Передчуттям радості, сюрпризів, теплих зустрічей із друзями та родиною. Козоріг. Складається враження, що ви потрапили в коридор везіння навіть у найдрібніших речах. І це вже не випадково, а цілком закономірно. Водолій. Гроші, що ви отримаєте цього тижня, можуть бути значно більшими, ніж зазвичай. А ще більше вам обіцяють, але залишається питання, коли ви встигнете опрацювати той обсяг роботи, що на вас зараз звалюється. Риби, ви все частіше замислюєтеся над тим, як би ще потішити вашу родину, як зробити так, щоб усі були задоволені, щасливі та веселі. І вже заздалегідь починаєте шукати подарунки та планувати свята. Побачимось!